Ми дуже раді, що ви прийшли, вас багато. А почати з того треба, що ось ви бачите головну сторінку сайту UFRA.com.ua «Життя у Франківську». Ми придумали сайт, коли приїхали до Франківська наприкінці літа. Я і Богдан Маславський. І ми зрозуміли, що у Франківську немає такого сайту, який нам би хотілося читати. І ми захотіли зробити щось таке, чого немає. Тому Уфра виникла від того, що нам бракувало. Спершу, коли нас питали про Уфру, ми розповідали якісь такі не зовсім усім зрозумілі речі, про те, як ми хочемо бачити ці матеріали, про культуру, не про культуру, про те, що культура у нас трошки не договорюється, можна так сказати, а потім усе вивелося десь так до одного речення. Головна наша фішка, я б так сказав, ми не новинний портал. Ми публікуємо матеріали про життя міста, про людей цього міста, про те, що відбувається в цьому місті, так звані, щоб почитати. Отже, тут є 4 головні розділи, і 5-й теж важливий. Отже, перший – це люди. Ну і люди в місті, ми всі знаємо, це найцікавіше. Місто створюють люди. Отже, в розділі «Люди» ми пишемо про цікавих людей, які живуть у Франківську, щось тут роблять, або приїхали. Якось поетка Ірина Шувалова, яка тут презентувала тиждень-два тому свої поетичні збірки. Ми робимо з ними інтерв'ю, пишемо про них статті, якось так більше в форматі таких лонгрідів. А другий розділ – це думки, це ніби колонки, тобто там можуть бути авторські колонки, вони там є. Ми переконані, що Уфра, вона теж робить місто, конкретне місто, Франківськ кращим, просто тим, що це ще одна хороша ініціатива, низова ініціатива, яка зроблена просто людьми звичайними. І чим більше таких ініціатив буде, тим значно ліпше, тим більше розмаїття в місті і все таке. От, і я так втомилася говорити, Богдан мусить розказати про афішу, напевно, так? Останній розділ. Отож, афіша. Тут особливо і нема чого говорити, тому що афіша – це є афіша подій Івано-Франківськ. Це те, що ми вважаємо найцікавіше і найбільш варте уваги. Тобто якась така карта міста, куди можна піти, що варто знати, що варто побачити. Це найважливіший розділ. Його видно з головної сторінки, він у лівому верхньому кутку, тому і найважливіший. Уфра безгрішна. Існує виключно поки що на нашому ентузіазмі, і цей ентузіазм можна підтримати, скажімо так, забезпечити його від вигорання, тому що більшість матеріалів, на жаль, написані все ж таки нам. Отже, і якщо треба вдавати якусь крижму, то я хотів би наступне повідомлення такою крижмою. І в вікні я щось побачив дуже дивовижне, і це дивовижне було не чим іншим, як вручну зробленим часописом. Як наслідок можу сказати, що цей журнал був предтечею великого шматка сучасної української літератури. І такі імена, як Тарас Прохасько, Ірена Карпа, як дивіться, повипадало. Знаєте, багато людей, які просто, їх би не було, може навіть і Галя Петросяняк, якби не було цього часопису. Зараз я вам просто хочу нагадати, це був журнал «Часопис текстів і візій четвер» Юрка Іздріка. Це було перше число, яке з'явилося в перших числах березня, просто як публікацію. Отже, сьогодні, 3 березня, і взагалі оці дні, кінець лютого, початок березня, є не що інше, як 25-річний ювілей журналу «Четвер». Це є страшенно важлива подія. І ота накладка, яка співпала з репрезентацією Уфри, це дуже важлива подія. І мені вона видалася символічною. І цю інформацію я вам дарую як крижму. Якщо ви зможете цю інформацію якось правильно сприйняти, а відтак правильно її подати, можливо, вона буде вам корисною. Ну, властиво, бажаю Уфрі щасливого, доброго буття, багатого на дописи і легкого на бюджети, щоб вам було це легко.